Нині цей люк біля 9-поверхівки на вулиці В'ячеслава Чорновола накритий покришкою, металевою сіткою та гіллям. А ще донедавна він становив небезпеку для перехожих. Першими, 17 квітня, в суботу, в його пастку потрапили дві собаки. Визволяли їх сміляни за допомогою рятувальників. На щастя, історія порятунку чотирилапих має щасливий кінець. Люди в соцмережах наперебій дякують смілянським рятувальникам за швидкий і професійний порятунок двох безпритульних собак. Нині з'ясовують, кому належить цей колодязь і хто за неналежний догляд має нести відповідальність. Адже поряд протоптана стежина і дитячий майданчик. Тож на місці собак міг опинитися будь-хто з перехожих. Після прикрого інциденту колектор таки накрили за допомогою підручних матеріалів. Але поряд залишаються щонайменше ще два, які продовжують становити небезпеку.